Від сьогодні, відповідно до указу президента України, 9 травня наша держава відзначатиме День Європи разом з країнами Європейського Союзу. Це свято символізує співпрацю між країнами, які мають спільні цінності та інтереси, прагнуть до мирного співіснування та утвердження демократичних принципів. Сьогодні у Нетішині на Майдані перед адміністративною будівлею міської ради під звуки європейського гімну, який має символічну назву «Ода радості», було піднято прапор Європейського Союзу. Почесне право підняти стяг було надано випускникам ліцею, адже саме за молодою генерацією – майбутнє України та Європи. З вітальним словом до громади звернулися міський голова Олександр Супрунюк та заступник генерального директора Хмельницької АЕС Володимир Гуць. День Європи – це свято, яке нагадує кожному з нас, що українці – це європейська нація, яка сповідує гуманістичні ідеї, цінує мир у всьому світі та самобутність кожного народу.